Усім кіноманам кортить знати, хто і за що здобуде найпопулярнішу у сфері ілюзіону премію «Оскар». Проте не меншу цікавість викликають і подробиці церемонії нагородження. Приміром, хто роздаватиме золоті статуетки? Цього року така честь випала кільком десяткам зірок, чиї імена вже оприлюднили. Потискати руку і бажати успіхів колегам будуть Бред Піт, Анджеліна Джолі, Білл Мюррей, Гаррісон Форд, Самюель Ель Джексон, Віола Девіс, Кевін Спейсі та ще низка представників верхівки Голлівуда. Що ж до зірки стрічки «Турист» і «Підміна», то вона також не припиняє гуманітарної роботи. Нещодавно Анджеліна Джолі зустрілася із прем'єр-міністром Лівану. Як ви знаєте, у Лівані найвища у світі концентрація біженців у новітній історії. Завдання всіх нас – підтримати їх. Тривалий час я провела в долині Бека, де перебувають сирійські біженці. Вони дуже вдячні народу Лівану за наданий прихисток. Вони дуже травмовані від того, що сталося в них на батьківщині. На території крихітної середземноморської країни Лівану нині проживає майже мільйон утікачів, а це п'ята частина мешканців усієї держави. Майже третина громадян Сирії була змушена покинути домівки через повстання проти президента Башара Асада, що розпочалося в березні 2011-го.